to go. Брати воду з чистої криниці, муку з ялини пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити. Тож дозвольте сьогодні всіх привітати із наступаючим великим весняним святом. Великим! Усім побажати багато гарних і сонячних днів, щастя, радості і тепла. Це свято буває завжди весною, і з травичкою та квітами прокидається все сонечко. Пісня та нотми весненочку співає ясільна група. Українська? Українська, дитяча пісня, повисть якась.
Раду. Раду, я з каєцько. Успішу я їдько. Хочу я віконце і стану мотушою. Розмалюю? Розмалюю. Я сам сніг. Я? Я сама. Ось я ще мала і та давна. На звичайній класенці. Жовтенький намалюю сніжки синенькі. Так, пісня. Розмалюю писико молодшим. Розмалюю писико. Саме до цього свята розфарбовують і розписують яєчка. Потім їх зберігають у церкві і підносять своїм рідним знайомим. Освячену писанку з нарвних деревин клали до першої купелі немовляти, щоб зростало сильне. Писанку приорували в полі, щоб краще родило жито пшеницю. Ой, писанку рідна, первисна чічко, візьму тебе в церкву воскресною нічку. Ой, писанку люба, які в тебе взори? То олені півні, ялинки та зорі. Дивуюсь, любуюсь, та знати б хотіла, що скажуть ті взори, скажи мені, мил. Ця писанка красує, ця писка в квітках, красує ці лісує і славлять в муліках. Мене кладуть і свято на пишному столі, щоб вибрання підійшалися мені. А зараз хочу розказати віршики, я сьогодні буду подійський. Христинка Назартевич виходить, розкаже віршик. Олеся, Розвік і Аня. Пісня радіє, великий настав. Дітки молодшої групи співають. Oh.
Ісуса, дорослі і діти, несуть йому свої серця і сяють їхні очі світу на честь великого Творця. А зараз діти нам розкажуть молитві, так повернулися. Стали, як ми нам рухав, всі домовили. Знявся на Боже, на малі діти, що усі серце вміють любити. Тата і неньку, і всю родину, край любити, всю Україну. Немала у нас родина, та молитва усіх одна. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна. Пісня ми веселі і радіємо всі разом. Середня молитва. Ми веселі і радіємо всі разом. Bye.
Лариса. Давайте краще заспіваємо пісню. Тому хто біля мене, біля тебе. Oh,
школі. Так, я розумію. В школі. Великий день, великий день, весною, великий на землі, у хату буде мені на нану на чині. Хасинку. Хаснянку. Хаснянку діда голові. Коля хоче розказати. Ой, великий світ осяг, так і все звучить багато, світ купається у всіх. Стали на дорожці. Із вулиці чується голос Гаївки. Вона за собою діток повела до самої ночі. І сміх хороводить, і щастя доволі. На всіх вистача. Дітки молодшої групи розказують віщики. Веселяєте рідний край, на вас погляньте, Божа Мати, радіючи святих небес, збирайтесь, діти, і співайте «Христос воскрес, Христос воскрес», пісня «Христос воскрес». Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба заявляє, неба закрасна, не зітає, радуйте. Христос воскрес!
свят. Радійте, Божі люди, хай між вами гнів не буде, хай цвіте любов вся Божа, чиста, мила, як цвіт рожа. Бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Thank you.